Благодійна організація «Чотири лапи» приїхала в місто Чернівці, тому прохання всіх небайдужих до життя і долі безпритульних тварин, просимо допомогти. Нам в цьому будуть відловлюватися протягом дня на наших машинах собаки, тому прошу не боятися і не заважати нам у цьому. Можуть і, скоріш за все, будуть використовуватися снодійні препарати для введення в наркоз тварин, які не йдуть до рук, тому відловлювачі будуть використовувати трубки спеціальні. Тому прошу всіх не боятися, це для нашої мети, для того, щоб тварина потім нами була стерилізована, відпущена в дане середовище. Тобто боятися нічого не треба.